з темноти, відтінком доми небеса палають, горизонтальні вогняні хвости в щелинах рваних хмар. На виднокраї вицвів терикон, гарячий тиск на старт зеніт піднявся, втрубав вранішнього бій, окупавсь новий світанок, новий день зійшов на трон. Доки все сплять, доки сонце іще не зійшло, гине воно, догоряє остання лампада, де доїда, що світанку візьме на крило і понесе, там де небо тепло і зорепадо. Доки всі сплять, доки тиша скрипить за вікном, холод весни заповзає в кімнату на дорогу, де дивний запах, що покличе сигнальним гуртом і проведе між вічними вперше і останнє. Доки всі сплять, доки сон обіймає рідну в світлі вогню, коли чутно виходиш з кімнати, сонце встає, іде назустріч наступному дню, а літаки паротяги чекають команди рушати. Дякую, друзі. Юрій Вилух був саме тим, хто зшивав Україну, будучи щирим галичанином. Його знали і в Холодному Ярі, а загинув він в Попасній. Ну і зараз під ваші